День добровольців відзначають сьогодні в Україні 14 березня. Вшановуємо людей, які без повісток та примусу стали на захист держави. У важкі моменти для країни саме добровольці підтримали та посилили українську армію та продовжують донині стояти на фронті. З одним таким бійцем поспілкувалася наша Світлана Шекера. Ну, 91-го року. Це вже в Росії вже виробили, да? Він поправляє трофейний автомат і показує екіпірування. Волонтерський бронік, от я не пам'ятаю, то ли Німеччина, то ли Франція нам передавали. Пліти стоять тут 6-го класу трофейні, кераміка. А КСУ теж трофейний. Хлопці мені його приволокли. Додає, то нічого, що трофейний. Головне, що нищить ворога. Боєць за позивним «Конюх», до війни успішний підприємець. Мав свій кінний клуб біля Харкова і невеличкий будівельний бізнес. Та в перші ж дні повномасштабного вторгнення пішов до військкомату. Прийшов я добровольцем 26 лютого в воєнкомат міста Мерефи. Нас записали, сіли в автобус і поїхали. Навіть не знали, куди ми їдемо. Ну, насправді було байдуже, в яку частину ми їдемо. Ми знаємо, що ми йдемо захищати свою країну. Жодної підготовки. Часу на це не було, бо ворог уже стояв під Харковом. І треба було захищати. Нас вивезли під Балаклею. І там ми стали на лінію оборони і захищали місто Слобожанське, щоб туди не зайшов ворог. Далі був контрнаступ, Балаклія, Ізюм. З лютого 2023-го – Кремінна. Найзапекліші бої і найбільші втрати. Дуже були великі артобстріли і все время йшли наступи. Йшла піхота, піхота і піхота. Все время йшла. Два місяці було дуже важких боїв. Це якраз от морози, багато обморожень було у хлопців. Ну, вийшли. У 2023-му характер війни змінився, розповідає нацгвардієць. Ворог постійно випробовує тактику. У нас хто стояли в Балаклії? Буряти стояли, контрактників мало було, чечени були там. Ну, вони дуже боялись до нас лізти. Вони знали, що це ми всі мотивовані, ми там ляжемо, але ми їх не пропустимо. Зараз війна жорстка, дуже жорстка стала. Їх дуже багато, вони лізуть, вони працюють впівдронами, вони артою працюють, арти теж у них дуже багато. Нині серед обов'язків конюха – забезпечення своєї роти. Возить і харчі, і бика, і людей. Своє бойове авто називає «Наваріком». Машина, подарована другом для евакуації поранених, не раз рятувала і його самого. На цьому пікапі двічі тікав від російських FPV-дронів. Близько десь 3 кілометри я не доїхав до позиції хлопців. Ударяє цей FPV-дрон. Переді мене в метрі, прямо в дорогу, дуже сильно ударяється і не спрацьовує. Я тоді прийняв рішення, що треба швидко на газ нажимати. Я нажимаю на газ, я його пропускаю під машиною і далі уїжджаю. Коли назад вже їхали, вже побачив, що воронка є, він вже здетонував, він вже спрацював. Зараз його рота під Бахмутом. Боєць розповідає, хоч і тяжко, і втомилися, але... Навіть якщо б я знав би, що 2 роки тому було так, як зараз, я би не подумавши пішов. Це 100% те, що от зараз відбувається, що я тут уже 2 роки, я би нікуди не тікав. І нікому цього не раджу робити. Якщо не ми, то хто буде захищати? У нас багато де по військах не вистачає людей. І треба віддавати свій долг. Тому що якщо отак от сидіти, ждати іншими руками, так вони прийдуть і в Київ, вони прийдуть і во Львов. Повномасштабне вторгнення зруйнувало все його колишнє життя. Та боєць каже, боронитиме свою землю, доки буде треба. А в мирній Україні, як і до війни, знову стане будівельником. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».